Слава Україні, товариство! Зараз під'їжджаємо до того місця, де патріоти Закарпаття, хлопці атовці, громадська організація «Доста Закарпаття» зупинили злочин проти української держави. Злочин, де здійснювалося розкрадання стратегічно важливого нафтогону, який знаходиться в Закарпатті. Зараз ви побачите, ми вже бачимо, я розверну зараз камеру, побачите тут, як зупинили екскаватори, зупинили КАМАЗи, от що тут відбувається, ви бачите ці труби. Тут диверсія страшна. Це страшна диверсія, так, правильно, друже, каже, що це страшна диверсія проти держави Україна. Зараз розверну камеру, товариство, щоб ви побачили, що тут робиться. Ось ми під'їхали, дивіться. Ось. Бачите оці труби, бачите цей діаметр. Труби дійсно, от якщо зараз підійти подивитися, вони як нові, правду кажуть хлопці, вони навіть не ржаві ні краплі. Вони в бітумі чисті, красиві, хороші труби. Я дивіться. Рівні труби вони вирізують і вивозять. А от такі вони здають на металолом, за кілограм металолому за таких труб дають 7 гривень. А у метрі труби приблизно 100-130 кілограм, щоб ви розумілися, скільки які то гроші. Ось сюди подивитися, яка то якість труби. Зараз подивитися, товариство, яка товщина стінки труби. О, ні каплі ржі. Сантиметр десь. Десь сантиметр, як не більше. Здоровенька, здорова труба. Дуже, дуже велика труба. Ось подивіться, порівняння з ключом, ось ключ звичайний, бачите, так? Да? Ось. 61-го року в нас стоїть в землі. 61-го року і нічого і немає. Металева труба. Подивіться, які труби. Просто який шов на ній, подивіться. А подивіться, а нема чим бліндажів нас копати. Бачите, якось стоїть арештовано. Зразу хочу сказати тим, я знаю, що песимісти будуть казати, що це навпровід не робочий. Значить, тільки що я узнав від людей, ми туди підемо, покопаємося. Є в Сімірі, у урочище Бранова, у 2017 році виривали останній шланг високого тиску, тобто ще в прошлому році з цих труб крали солярку, і місцеве населення сказало, тобто вони були робочі фактично до того моменту, як їх перестали почали вирізати. Да. Ось техніка. От зараз. Там вже не кивай того сторожа. Бабки продають. На жаль, наші багато кухлів, тому один хохол там сидить у той бовді, блядь. До речі, я теж кажу, є українці, є хохли. Хохли от якраз ось цим ось займаються. Ось цими злочинами. А українці ось стоять тут поряд зі мною і зупиняються злочини, рятують Україну. Подивіться, скільки тут техніки, яка тут техніка. Оцього ескаватора, до речі, на фронті не вистачає. Бліндажі рити. Повна нафту. Не продавучи тонну солярки, якщо треба, то повна соляру. Була. Вже вкрали. Вже все продали. Значить, тут солярка була. Для... 20 бочок. Солярка з тої труби, то все вкрали. Розказую далі. Колеса ми порізали. Порізали, щоб ця техніка звідси не виїхала. Я признався сам, що це порізав лично я. І якщо нам докажуть, що це все законно, тоді я зберу гроші і поремонтую оці дірки. Але це вже четвертий тиждень, і замість того, щоб доказати нам, що це все законно, вони там почали закопувати труби. Ми зараз йдемо туди і покажемо вам. Так, товариство, зараз пройдемо. Зараз пройдемо, ви все побачите на власні очі. Скільки сюди злили нафти в річку? Можеш перейти. Та перейдемо. Не треба, Ваню не заводи. По-любому лили все сюди. По трубі. Я тобі зараз покажу, де вони виливали. Тони, МЧСників визивали ми. У відео є. Ти що? У чого йшло в річку? По дурному пані. Пройдемо зараз по трубі. Це теж ця труба є нафтова, да? Переходимо на той берег. На жаль, сміття багато, ніхто того не чистить, тільки засмічується. Подивіться, ось розрито, видно. Бачите, товариство? Ось розрито. Бачите.
Ми так розкопали, і тут є розкопано десь 2 кілометри тої труби. І зараз за 500 метрів ви побачите, як її поспішно закопували назад, знищуючи сліди. Але вона тут є, ви, ну, бачите. І воно йде через цілі ліси. І як ліси вони розрили, теж зараз, думаю, ми дійдемо туди, щоб то все якось показати. Так, так, так. Коли ми приїхали сюди, охрана всі розбігалися, як куропатки. Але в день, десь за годин 5, як ми прийшли сюди, у нас була стичка з охороною їхню, яка виїздила з автоматами і шугала кругом людей. І вони на нас нарвалися. А все почалося з того, що вони збили з моєї руки телефон. І тоді ми зрозуміли, що якийсь бардак. І ми за ними, до ними, і ми тоді побачили, що там... І так ми би не доперли. Просто водій каміону, який возив ці труби з Львівської області. І він з насмішкою мені каже, а ви не знаєте, у вас є труба, її тепер викопують. Я кажу, в смислі, а документи в тебе є? Так, є. І показую документи. Документи із Старосамбурського району. А я йому кажу, так ти тепер де? Закарпатська область, Великий Березний. Це 100 кілометрів різниці. Тобто, і він поняв, що зробив. Поліція прийшла, прийшла охорона. І добре, що було багато людей і не було драків. Це Прикарпат, Захід, Транс. Подивіться. Да. От рішення. Спеціальна контрольна комісія з питань приватизації Верховної Ради України. Щодо 21 вересня 2017 року. Це п'яті Путуй, Прикарпат, Захід, Транс. Це вони викопують цю трубу. Це рішення, яке зобов'язує. Знаєте, дивіться, я вам покажу. Ну, велике, 9 сторінок. Ось. Звернутись до Міністерства юстиції України щодо забезпечення належного представництва держави в судовому процесі щодо відновлення права власності України на частину нафтопродукту «Самара-Захід» напрямок та «Грозний Армавір» трудова, що проходить по території України довжиною 1433 кілометри з метою запобігання втрати стратегічно важливого для держави об'єкту. Рішення надіслати президенту України, Вищої ради правосуддя, Кабінету міністрів України, РНБО. Та я хочу спитати, то тому Генеральна прокуратура, президент і Вища рада юстиції, тому АДЕ? Тому що там ухуїлиці, що вам є? Все, пішли, мамі тікайся. Йдемо далі. Так. Значить, от ця труба, вона повністю здорова, закопана. Зараз буде, де бульдозер ми зупинили. І бульдозера, водія, чуть ли не силою ми викидували. Вони хотіли вилізати з того бульдозера. Далі, у нас є на відео, як майстер. Отут було багато їх. І я питаюся, хто майстер. Там один піднімає руку, я майстер. І я в нього питаюся, хто тобі дозволив. З екологією все узгоджено. Я є представник екології на правах, я показав свою корочку, на правах громадський інспектор. І я позвонив керівнику Закарпатської області екологічної інспекції. Керівник сказав, ти що, Паша, там кримінальне провадження, не мають права трогати. І вони після того тут розбігалися, поліція їх тут ловила в нас. І вечором поліція всіх відпустила. Що вони хочуть зробити? Вони хочуть тепер зато прикопати все. Все закопати, бо вбити нас якось не насмілилися. Ми хотіли це все закопати, а то, що вони викопали, то вони, мов, проводили ремонтні роботи. Розумієш? На то вони мають дозвіл, тому що вони дивляться за порядком тої труби. Хто із них, які зброїли ремонтні роботи, а утилізацію вони не займалися. Крадіжку вони не займалися. Вони гандони ту все роблять, як має бути. І мені Моцкай так і сказав, що вони, мабуть, міняють труби. А я кажу, Геннадійович, якщо міняють, викопали, поставили, закопали. Ну я, Паша, розберуся. Уже два тижні розбирається, до сьогоднішнього дня ще не розібрався. І вчора був телеканал 1+1, він коментар не дав, тому що він не знає, що говорити. Йдемо. У неділю в 17:00 буде... 1+1? Так. Це, товариство, щоб ви розуміли, це все проїзки цього кума Путіна Медведчука. Без його криші і без його втручання 100% то все не обійшлося. Бо його дачка тут дуже поряд, і він робить все для того, щоб знищити все, що може і має Україна. Це дочірня кацапська фірма, дочірня, це то прості кацапи. Директор тої фірми сидить у Швейцарії, у нього руська... Це Гласко, мабуть. Я вже позабув. Ну, Гласко, це мережа автозаправних комплексів Гласко, це Медведчука автозаправні комплекси. Це дійсно, вони ноги йдуть з Швейцарії, а в Швейцарію ноги йдуть з Росії. То не вздумайте, товариство, заїжджати ніколи на Гласко і заправлятися там.
Ось чим вони займаються. Це все происки медведчуківців. Ось воно все. Жодний журналіст не прийде. Мені дзвонили, питали на початку, що хтось хотів прийти, може би прийшов. Ніхто сюди не прийде. Їх же тут нема. Або походу зарито. Ні, вона заходить, дивіться, вона заходить донизу. Ні, не кусками вирізують. А як нікого нема? А тут її вже нема. Тут нема. Ні, її отсюди вирили. То вже не одна з тих, що там лежить. Там треба зняти той куток. Бо... Там ніби йде вона донизу. От, щоб ти розумів, Артем, диверсія вже зроблена. Все. Цей нафтопровід, вже ніколи... Це мільйони, шалені мільйони треба, щоб відремонтувати, відрестувати. Не буде вже функціонувати ніколи. Це було, це військові... Цим нафтопроводом йшли у військові бази, нафта йшла, щоб не ганяти, в случаї військових дій при Союзі ще, сюди постачалося паливо. У 91-му році, коли Україна здобула формальну незалежність, формальну, тоді бізнесмени якісно цю трубу користувалися, тому що було фінансово доцільно, то і то було правильно. Вони, щоб не ганяти сюди машини, вони цією трубою посилали нафту по всіх базах і так заправлялися. Реформа Порошенка. Да. І потім, і тепер вони знищили ту трубу. Угу. Тепер не знищили ту трубу. Залишок 1490 кілометрів нафти, вони, що було в трубі, не вкрали. Коли вони вкрали, СБУшники поставили заглушки дві, ну вже в пусті трубу, мол, йолки-палки, нас грабують. Поставили дві заглушки, і після того для самофінансування вони її просто тупо виривають і здають на желізо. Але то не є якась крадіжка, то є диверсія, то є страшний злочин, за який хтось повинен понести покарання. Понести покарання має, як у військовий час, має бути розстріляний нахер. Ось цим я згоден повністю. Тільки розстріли для таких людей, які це роблять. Медведчука тільки розстріляти. Тільки розстріляти, тварь. Вони Верховної Ради вже треба розстрілювати. Немає там що говорити про Медведчука. А на другий то який? Нами вороги управляли, так і управляють до нинішнього дня. Добре. З 33-го року убили нас мільйонами, так і вбивають до тепер. Да, ми маємо Порошенків. І маємо тих дятлів, які за нього голосують. Дивіться. Отут мною лічно був зупинений С-100, який заривав скоро поспішно ті труби, які вони викопали. І вони нам ще говорять, що то все законно. І вони знищували весь доки. Хто би до першого, тут є якась труба. Я місцевий житель тут, ходив кожен день сюди на гриби, і я не знав, що тут є труба. Тому що це при Союзі була військова таємниця. І карти може мати лише СБУ і... Збройні сили. Воєнний доступ, да, Збройні сили України, все. Ну і головнокомандуючий, не без якого це все робиться. Це все. Хто головнокомандуючий? Всі знаємо. Шоколадний король. Да, шоколадний король. Да, Ванька, все, вийди. Давай. Може, ми знаємо, де будемо їздити, тут будемо їздити поки що, а потім вийдемо. Давай на берег, давай. 20 літрів вже заправлюсь. Так що так. Так що так. Товариство. Краєвиди тут супер, повітря супер, але інфраструктура вся знищується. Все знищується. Все робиться Медведчуком для того, щоб ті люди, які тут живуть, навіть і не думали про Україну. Але все одно люди живуть Україною, з Україною в серці. І готові з тим Медведчуком поспілкуватися за його наявності в Закарпатті. Я думаю, як хлопці дізнаються, що він тут, то йому навряд чи вдасться вилетіти. Бо тут є тут таке круте каміння, ми тільки що через нього переступали. Воно літає дуже високо і, мабуть, гелікоптером йому вже не вдасться звідси прилетіти, полетіти. Так що, Медведчук, май на увазі, тут каміння є суперове. Закарпатське спеціальне. Для твого гелікоптеру, для твого літака. Так. Ну і... Зараз ми підходимо до місця, де у них було тут, якщо подивитися, значить іде гора, підйом, спуск. А солярка переганялася під тиском великим спеціального газу. І коли закінчила перекачка, закінчувалася, тиск падав. І, звісно, та солярка, яка не пішла вверх, вона спускалася і зупинялася між горами. Зараз ми підходимо до такого міста, де вони розрізали і викачували, і остатки солярки по тому вже тоннами лишили прямо на у тому їхньому рову,
і воно стікало все в річку. Це опять же ми прийшли сюди, і після того МЧСники прийшли сюди локалізувати цю загрозу для навколишнього середовища, екологічну катастрофу. Це те, що зафіксовано на відео, я зараз постараюся знайти, я вам покажу його. А щоб ти казали, що йому дикарі? Дивіться, друже, ми написали листи, голові Вищої ради правосуддя, голові фонду Держмайна України, голові Національної поліції України, президенту України, голові Служби безпеки України, генеральному прокурору України, прем'єр-міністру України. Ось, без жодної політики, тільки ЦК АЗОВ, спілка учасників АТО Великобританщини і громадська організація ДОСТА. От, три керівники підписалися, от є складова того листа. Кожному ми написали от такі оди листи. Кожному. І що? Ніхто не бачить? Нікому. Саме головне, що все керівництво на містах практично все в курсі. Та то все Медведчуку соси, я тікаю, то вбив, то мене, не кручуй то прізвище. На Медведчука то як за попа, не можеш говорити, Бог своєму суддя, розумієш? Сохрань Боже, то табу. Мені сподобалось, за Медведчука як за попа, не можна говорити, Бог йому суддя. То кажу, що тут у хлопців в Закарпаття є такі каміння, тільки що ми ось виходили, багато його тут валяється, яке буде зустрічати салютом Медведчука. Буде летіти тут гелікоптером. До речі, розповідають, хлопці, що тут 70 кілометрів звідси є дача Медведчука. Я думаю, ми сьогодні туди потрапимо, подивимося, де ця падла живе. Воно прилітає в Ужгород на літаку і гелікоптером з Ужгорода летить собі на дачу. Сюди приїжджає його донька. Оце тут падла тут все відпочиває. І робить все для того, щоб знищити тут Україну. Оце медведчуківське скотеняко, як каже один радикальний покидьок в Верховній Раді. Зараз ми проходимо, товариство, тут трохи така земля. Скільки нам ще йти? 100 метрів ще. Ти мусиш побачити. Та обов'язково, це люди будуть бачити всюди. А повітря яке тут класне, товариство, супер. Варварство, лістов я зараз побачу. Що вони вісті не творили? Поляна, вроді нічого не вийде. А у людей, що все, люди мають акти державні. Їх ніхто не спитав. Сільського голову ніхто не спитав. Просто прийшли і почали виривати. Просто тупо, блядь. Як якісь, блядь, дикарі, мародери, якесь бидло. Голова Сільської ради мав перший подати прокуратуру. Там є заява. Є заява сільського голову. Я зараз покажу заяву. Ще один голова Сільської ради з усіх. Це Заречево, Добриличі, Сімірки, лише один голова сільради з'явився, який готовий щось говорити, який написав заяву. Всі остальні бояться, говорити взагалі на якусь тему. У нас призначили очільника СБУ нового тепер, ми ще його не знаємо, ще ми з ним не віталися. Вон Вінницький який, не знаємо чи. Ну Вінницький ми ж знаємо, хто в нас Вінниці годом. Ні, ну не знаємо чи Гройсмана, чи Порошенка. Значить, Москаль сказав, коли поміняли вінницьких митників сюди, що Пашка, я тепер не володію митницею, я нічого зробити не можу, бо це вінницька мафія, це Гройсман проти мене. Хір їх знає, як вони там живуть, вони один з другим воюють, а ми тут осли і козли, розумієте, блядь? Коли була підконтрольна Москальові, хоча б якось можна було нажати на нього, в нього виходу не було. А тепер він з'їхав, тобто вони там посиділи і подумали, як би нам брехати. То є така квотна хренітель, знаєш, по квотах поділили державу. От є, допустимо, політик, от візьми так грубо Закарпаття, є політик, блядь. Політик далекий до політики, далекий до бізнесу, а то, що він бандит, елементарний бандит цього життя, бо от він став політиком. І йому по його там квотам надавали різні там корупційні такі, знаєш, потоки, які течуть грошима. От він на них ставить своїх родичів, знайомих, сусідів на керівні посади. Але вони барани до того, чим це відомство займається. І вони так елементарно
для того, щоб зберегти фінансові потоки корупційні, розвалюють усі відомства. У нас усіх, на всіх фактично керівних посадах сидять ідіоти, блядь. Такі, що далекі до тих посад. Добре, коли тут ідіот, ще візьме собі якогось фахівця і дозволить йому керувати. Ну, але коли ідіот фахівцеві доказує, що фахівець ідіот, тоді фахівець залишає роботу і йде геть. І отак він створює собі подібних. Тобто ціла галузь ідіотів. От так живемо. Якщо мене хтось зрозуміє з моїм закарпатським діалектом, звісно. Ось це ота яма, про яку мова йде, що тут залишалася солярка, да? Да. Інтернет грудиться, я би хотів показати відео, бля. Бачить? Відео не йде, але один з кадриків я вам покажу, ось дивіться. О, бачите? Зараз на другому я відео, як будемо десь на зв'язку, то я вам покажу. Оце один з кадриків. Значить, тут розверталися бензовози. Звідси викачували. А от ниже, от тут. От. Потічок. Отут от ниже. Така погода, бо вони тут їздили. Так, отут теж, звідси починаючи, і аж до підйому гори, була вирита така яма, от десь така, і заповнена от ту сумішу, а там іде потічок далі. От я вам покажу. Тут різкі, товариство, зараз тут заходжується різкий запах солярки. Так. Різкий тут, смердить соляркою. Така мірістик, це жирна пляма, що все тече. І це розкопаною лопатою, то не є потух, це розкопаною лопатою. Ідемо далі, там потічок. Вони спускали потихеньку, щоб не було замітно, що тут от іде от таке знищення нашої природи. Зараз побачите ліс, вон ліс. От тут воно лежало. Отут, вони зараз поспішно. Подивіться, законність. Значить, дивіться, скільки тут нафти. Просто от. От маєте екологія. Я пройдуся так трошки далі. Це ми тепер на цьому місці стоїмо. Подивилися масштаб злодіянства нинішнього. А говорять там, що все погоджено. Дивимося далі. Тобто воно затікало сюди, і потім витікало вже з тим. Грязне, о, бачите. О, і це голова села, який написав заяву. Це єдина людина, яка сміла. О, отак. Все зависло. Йдемо далі. Отут вони скоро поспішно зорили вже після МЧСників. Після МЧСників. МЧСники побачили наше відео, прийшли, локалізували то все. Щоб не було катастрофи. І от таким от потічком воно потихеньку витікало у нашу річку, щоб зразу не було бунта. Тепер дивіться ліс. Дивіться ліс. Зараз ми ще буквально 50 метрів піднімемося і там буде видно. Густий ліс, як вони його знищили, і то ціла така полоса, приблизно 30 кілометрів. 30 кілометрів, товариство, не метрів, не 300 метрів, а 30 кілометрів. Якби його тут втриматися, та було мені берце взути. Та ладно вже, це ж наша свята Богом дана українська земля, то нічого страшного, по-моєму, взуття. То вже для такої справи і взуття не шкода. Це все українці мають бачити. Що робить бандитська влада на чолі з Порошенком, як вона прислуговує Медведчукам, шестеркам Путіна. Дивіться далі. Всі труби були вичищені. Ця нечисть, яка набагато гірша,
бо це буде вбивати нашу екологію в землі ще років 20, закоплюється туди, обратно. Труби вичищені. Труби вони тут вичищують. Грязь тут лишають. І от вам. Тепер подивіться, які коріння. Які дерева тут були знищені. Це вже ми можемо сказати вам по хащі, от на повороті вже будете бачити. Ми в густому лісі. Подивіться, як уніштожили. Подивіться, будь ласка, товариство. А в Конотопі, до речі, хочу сказати, коли божевільна представниця самопомочі Інна Пащенка прибігла, що ми опилювали гілочки на деревах, були всі, і прокуратури, і СБУ, так ми гілки опилювали на деревах. Розумієте, ми не пиляли дерева. А що робиться тут? Ідеться самопоміч цього садового. Ось що робиться, подивіться. І якщо піти вище, з правого боку, такі стовпи, воно все поскладоване і чекає своєї черги другого заходу лісників, щоб це все вичистити і продати на хімзавод, який працює в Перечині, і ліваком купує деревину. І він же скидує туди у нашу річку Уж. І в них така річка Домаранч. Зараз ми її теж покажемо. Значить, я дав на експертизу. Що експерт сказав? Будеш паша пити, здохнеш зразу і забороняю мити нею машину. Він просто не знав, що це я взяв звідси. Коли я виставив результати, вони забігали і він мене на колінах просив не казати хто, не здавати хто. І я тихенько сижу, я прошу тепер усіх очільників взяти ще раз на експертизу, того, що воно стоїть грошеня чуть-чуть. А якщо ні, то поможіть мені. Я відправлю в Словакію, і Словакія вам дасть нормально і з печаткою, бо ви ж хочете від мене печатку. А я, як громадянин України, простий активіст, не буду просто так здавати людей, щоб ви їх уніштожали. Нехай вони працюють далі. Але я показав результат. Ну це я так трошки в сторону зайшов. Значить, тут повинно бути спочатку лісорубний квиток. Його немає. Родючі шарові ґрунти, дозвіл на розкопку, їх немає. Немає нічого, абсолютно нічого. Це все знає міліція, прокуратура. В даному випадку діло взяло СБУ, але помітьте, іде розслідування. І ми зупинили 4 дні назад або 5 у Берегово, село Квасово. В Віршавщині хлопці знайшли, от вже просто заритий, от такий канав заритий. І в даному випадку позвонили нам у Міжирщині. Треба йти в Міжирщину. Сваляву ми зупинили. 4 райони, в нас немає карт. Ми йдемо, тикаємося, люди звідки подзвонять. А правоохоронні органи 2 секунди можуть це зупинити, але вони цього не роблять. А чого не роблять? Бо замазані. Замазані різними корупційними схемами, як я казав вже, що практично все Закарпаття, всі чиновники в Закарпатті призначаються ким? Медведчуком. Хто такий Медведчук? Це кум Путіна. Що ще, власне, треба доводити? Бувші регіонали, вони так і залишилися. Так, бувші регіонали, вони так і залишилися. Бачите, позаду мене просто гектари вирубаних лісів, бачите, вирита труба. Бачите, що тут, ну, ви не відчуєте, але то відчути тут можна, якщо знаходишся, запах соляри. Бачите, що відбувається. І всім на то все одно. Все одно. Порошенко приїжджав вчора в АТО. В АТО припинилася стрільба одразу, побував на передовій. Вийшов з того гелікоптера, чи з чого там він виліз, випав, навіть не застібнувся, шапку не одягнув. Хлопці, до речі, так по скриптам хочу сказати. Зато мені телефонували і кажуть, ми би то не проти то зупинити той гелікоптер, хай би Порошенко тут лишався. Хоча б ніхто не стріляв би, ми так і в атаку би пішли, по нам би ніхто не стріляв би. А якщо б стріляли, вбили би його, ну і невелика втрата. Україні тільки користь була би з того. Тому, товариство, я прошу, репостіть це відео, про це все має знати не тільки вся Україна, а й весь світ. Тому що хлопці в Закарпатті дійсно є проукраїнські налаштовані ветерани московсько-української війни, які борються і не здаються. Їм також потрібна хоча б інформаційна підтримка. А інформаційна підтримка – це репост цього відео. Так що, слава Україні, товариство! Героям слава і разом сила!
Разом сила!